Учасники заходу наче повернули усіх присутніх до подій, які відбувалися на Майдані 2 роки тому. Особливу увагу було заакцентовано на подіях 18-20 лютого. Присутні мали змогу спостерігати за кадрами фільму «Історія Майдану», коли об'єднані спільним поривом люди стали за волю. Відтак прозвучав гімн та спільна молитва, яку провів декан Боднарівський отець Ярослав Підлузький. У своєму виступі священик зауважив, що за перемогу над диктатурою наш народ заплатив високу ціну. Все ж вірить, що скоро зло буде покаране і Україна стане європейською державою. Дуже гарно сказав класик, що якщо взяти грудку землі і її потиснути, з неї вийде піт і кров. Піт – це є праця українського народу, а кров – це є століттями пролята вірними синами і дочками в боротьбі за незалежність і гідність. Хвилиною мовчання вшанували усіх, хто загинув і гине за вільну Україну. Вони гасли як зорі, а світло запалених свічок у залі, як частинки вічного, було даниною тим, хто пішов від нас. Тільки найщиріші слова про героїв звучали зі сцени від голови Калузької райдержадміністрації Наталії Бабій, ведучих заходу Юрія Барни і Наталії Василишин та аматорів сцени, які віршами, піснями і танцями дякували нашим героям за мирне сьогодення. У скорботному тематичному заході взяли участь художні колективи сіл Мостища, Піла, Сівки Войнилівської, Новиці, Боднарева, Вістови, Студінки, хор дитячої школи мистецтв села Підмихайля, народний аматорський рок-гурт «Крок» та народний аматорський вокальний колектив «Намисто» районного будинку культури. Голова Калузької райдержадміністрації Наталія Бабій зазначила, що події Майдану назавжди закарбувалися в нашій пам'яті. Із Калузького району перебуває, захищає і боронить нас з вами більше 500 наших з вами земляків. У нас є 257 демобілізованих. Сумна статистика, маємо 3 сім'ї загиблих і 26 поранених. Це такі сумні події, відгоння тих днів, які ми сьогодні бачили і на екрані, і якими ми сьогодні з вами вшановуємо пам'ять. Хочу сказати, що герої не вмирають. Ті, хто віддав життя своє за свою батьківщину, буде жити вічно. Відтак Наталія Бабій вручила подяки за зразкове виконання батьківських обов'язків, патріотичне виховання справжнього сина українського народу, гідного громадянина своєї країни, батькам загиблих учасників АТО з Калущини. Батькам полеглих героїв також передали посмертні відзнаки їхніх синів за бойову звитягу. Учасникам АТО, які нині воюють на сході держави, передали відзнаки Івано-Франківської обласної державної адміністрації і обласної ради за бойові звитяги. Тепер життя героїв Небесної Сотні триває в кожному з нас. Пам'ятаємо про це. Небесна Сотня на варті поруч з нами, з усім українським народом.